Вітання! Сьогоднішній ефір про... Складно сформулювати, щоб і просто, і без матюків. Про те, як у Генеральному штабі просрали, це не матюк, 600 мільйонів гривень. І що значно гірше, 4 роки часу. Гроші шкода, 600 мільйонів – це прірва грошей, але часу шкода ще більше. За цей час і ці гроші армія мала створити складну штуку – систему управління військом. Комп'ютерну програму, яка дозволить все знати і швидко реагувати під час бойових дій. Час ішов, гроші витрачались, десь у пітьмі армійської секретності було чутно, як пилка пиляє. Восени минулого року проект нарешті добіг кінця, його здавали і раптом виявили, що час і гроші витрачені на чорт-зна що. Нема ніякої ложки, Нео. Цей провал спочатку намагались якось приховати, пригальмувати, пробачити і забути. Але аудит проекту потрапив до нас. Зазначу, це не секретний аудит, не грифовані дані, тож зараз ми про нього детально поговоримо. По-перше, щоб ніхто з причетних не загубився. По-друге, бо вже півроку у Генеральному штабі та Міністерстві оборони знають про цей епічний провал, але нічого не роблять. Тож, може, наш ефір навіть виведе чиновників зі стопору і коматозу і змусить приймати нарешті якісь рішення. Бо це бюрократію можна поставити на паузу, а війну – ні. Ну і традиційно звертаюсь до глядачів цього відео. Підпишіться, будь ласка, на наш YouTube-канал. Це кнопка «Підписатись» під цим відео і потім дзвоник, щоб отримувати сповіщення. А також ми будемо надзвичайно вдячні за вашу підтримку, за отим посиланням, яке є в першому коментарі. Це посилання на донати. Дякую. Коли почалася війна, ми не мали нічого. З точки зору систем бойового управління, це був кам'яний вік. Карти в паперовому вигляді відмальовуються олівцями, скручуються в тубус, пересилаються між штабами кур'єрами. Зібрана інформація, наприклад, про сили противника, про їх розташування, могла відставати від того, що є насправді, на 2-3 доби. Ярослав Гончар – один із засновників волонтерського проекту «Аеророзвідка». Легендарного проекту, який охрестили очима армії. На початку війни вони взялися повертати сліпій армії зір. Запустили в розвідку безпілотники, обладнали фронт камерами, почали писати військовий софт. Софт, якого в армії не було, хоча без нього ефективно воювати неможливо. Перші системи, елементи систем бойового управління, все це було надано Збройним силам волонтерським рухом. Артилерійські планшети армії СОС, програма «Карпива», яка допомагає в управлінні стрільбою артилерії, всі балістичні калькулятори. Але була проблема. Всі програми існували окремо одна від одної. Не було спільної системи, не було загальної картини. Неможливо передати інформацію. Розвідник бачить, але наносячи якусь інформацію на карту, він не може передати це артилеристу. Було цілком очевидно, що розробки треба якось звести докупи і зробити офіційними. У 2015 році аеророзвідка перетворилася з волонтерки в офіційну військову частину, спеціалізовану, айтішну, із непростим завданням – об'єднати різношерстий волонтерський софт в єдину систему спостереження, розвідки і управління військами. Так народився проект «Дельта». Виявилося, що не треба вигадувати велосипед. Все давно продумано за нас. Достатньо просто взяти за основу ті стандарти, які використовуються країнами НАТО, і їх імплементувати. Рішення, яке на той момент уже було очевидним. Україна проголосила курс на НАТО. Та й давайте простими словами. Хочеш отримати від НАТО допомогу – говори з НАТО однією мовою. Не тільки англійською, але й мовою програмування. Ми повинні розуміти
де американські літаки зараз в повітрі. Вони повинні розуміти, де знаходяться наші підрозділи на землі чи на морі. Щонайменше, і це дуже важливо, треба досягти того, щоб уникнути дружнього вогню. Саме ці речі, саме ці питання і вирішуються шляхом досягнення взаємосумісності між системами бойового управління. Уже навесні 16-го року прототип об'єднав волонтерські розробки для артилерії та розвідки, і його продемонстрували найвищим погонам і президенту. Тим сподобалося, і в Генштабі видають доручення. Працюємо далі, впроваджуємо Дельту. Але якби все отак просто і успішно закінчилося, цього сюжету не було би. Попри те, що Дельту робили військовослужбовці самих Збройних сил, просто так взяти і впровадити її в Збройні сили виявилося не можна. Так влаштовано українське законодавство. Для того, щоб програмне забезпечення було взяте на озброєння, все це оформлюється у вигляді дослідно-конструкторської роботи. Простіше кажучи, навіть коли у вас є уже готовий продукт, треба оформити тонни паперів, починаючи з формального техзавдання. Ну так, завдання на те, що вже існує. Ці тонни паперів і мали стати типу дослідницько-конструкторською роботою. Обираючи між шашечками і їхати, армійські чиновники міцно вчепилися в шашечки. Причому, хто ці шашечки малюватиме, тобто хто клепатиме папірці, як виявилося, чиновники вже теж самі визначилися. Запросили представника компанії «Еверест» Юрія Чубатюка. Нам повідомили, що це єдиний зареєстрований в Україні виконавець дослідно-конструкторських робіт по розробці програмного забезпечення. Це був той момент, коли вже можна було запідозрити, щось іде не так. Бо хоч «Еверест» – це давня і відома фірма, але до того моменту подібного софту не розробляла. Її основним видом діяльності була торгівля комп'ютерами, приладдям і софтом. Але хто ж буде сперечатися з генералами, правда? Особливо, коли генерали кажуть, та «Еверест» же нічого розробляти, власне, не буде. Так, просто папери оформить. Оформить документацію відповідно до вимог дослідно-конструкторських робіт і візьме за це свою агентську комісію. Так пришліть своїх людей, давайте якось ми будемо щось розказувати, передавати знання, вам же ж треба виконувати цю роботу. Звучали відповіді, да, все будемо робити, але ішов час, нічого не відбувалося. Насправді відбувалося. Просто геть не те, що планували волонтери. Компанія нібито мала просто написати папери, але у Генштабі вирішили, а давайте посунемо вже існуючу і погоджену розробку, до якої треба лише оформити документи, і дамо «Евересту» писати свою систему з нуля за 600 мільйонів гривень. Так почалася історія проекту під назвою «Дзвін». Історія, яка закінчиться для армії дуже дорого і дуже боляче. Уявіть собі, що ви затіяли ремонт у ванній. Наймаєте електрика. Електрик не вміє в сантехніку, але обіцяє, що приведе 2 спеців. Ці спеці ставлять вам 3 унітази, один з яких на стелю, 10 душових кабін, в яких немає води, бо труби не підключені до водогону. І не будуть підключені, бо вони газові. По фіналу рахунок такий, ніби тут пахала бригада на 40 людей, а ще в рахунок підшитий чек за тостер і мікрохвильовку, яких у ванні, звісно ж, немає, але раптом прокатить. Це найбільш стислий виклад того, що аудитори побачили в результатах проекту «Дзвін» після 4 років і після 600 бюджетних мільйонів. А тепер давайте по порядку і по суті. Контракт з «Еверестом» уклали 4 роки тому, в грудні 16-го. Офіційно замовником виступало Міноборони, але керували процесом чиновники Генштабу. Ми проговорюємо це окремо, тому що це не просто не одне й те саме, це настільки 2 різні структури, що іноді навіть конфліктують одна з одною. Так от, якби мене хтось спитав, коли з проектом щось пішло не так, то це й була би відповідь одразу. От просто в той день, коли уклали угоду. Дивіться, до розробки подібних військових проєктів будь-кого з вулиці не допускають. Лише обмежене коло компаній, включених в особливий реєстр. Так от, до контракту на «Дзвін» «Еверест» у цьому реєстрі не значився. У реєстр фірму включили буквально перед угодою. Більше того, у Міноборони теж спочатку сказали, «Еверест» не спроможний виконати таку роботу, бо не має досвіду розробки таких систем. Однак через 2 тижні, досвід не з'явився, але в Міноборони передумали
подумали і дали інший висновок. Досвіду все ще немає, але знайдуть когось із досвідом і якось та й зроблять. Електрик приведе сантехніка, ви зрозуміли. І тут варто нагадати, мова йде вже не просто про оформити документи на систему, яку вже хтось зробив. Евересту поставили завдання самому створити автоматизовану систему Центру оперативного керівництва Збройними силами. Простими словами, систему управління військами. Тобто те, чого він ніколи не робив. Дзвін творили 4 роки. Роботу здавали і приймали по шматочках. Ескіз, технічний проект, макет. На кожному етапі чиновники розписалися. Загалом ок, претензій нема, платимо гроші, працюємо далі. Але через 4 роки, на фінальному етапі, коли дзвін уже мав бути готовий, щось запідозрило СБУ і захотіло аудит. Копнуло Міноборони, і ті пішли розгрібати. Така, за що ми там 600 мільйонів заплатили? До перевірки вперше залучають не чиновників, а програмістів. І перевіряють найголовніше у цій історії – програмне забезпечення. Цей аудит ліг на стіл всім. Міністр оборони, начальник Генштабу, і на оцей стіл в нашій редакції теж. І результати цього аудиту, вибачте за стилістику, доволі паршиві. Що з проектом не так? За що ми заплатили 600 мільйонів? Відповіді всі тут, на цих сторінках. Аудит складний, але пояснити все це простими словами допоможе один із залучених до аудиторської перевірки айтішників. Це приблизно як придбати Nokia 3310 в той час, коли всі навколо ходять з сучасними смартфонами. Спілкуються в відеочатах, завантажують файли в хмари і використовують ще 1000 функцій. А ти можеш дзвонити. І дзвонити – це дійсно прогрес. Це вже не відправка голубів і не сигнальні ватри. Але ти все ще далеко позаду. І більш того, заплатив дорожче, ніж за 12-й айфон. Знайомтеся, Сергій Гальчинський, програміст, розробник, останні 5 років військовий. Пам'ятаєте Дельту? Гальчинський – один із її авторів. Служив у тій самій військовій спецчастині, створеній на базі аеророзвідки. Перш ніж перейдемо до суті аудиту, ще раз наголосимо важливу річ. Документ не секретний, на ньому немає грифу таємниці. Тому ми зараз нічого не порушуємо. І Сергій теж. Ми прийшли до нього вже з аудитом на руках і просто попросили допомогти розібратися. Як айтішника пояснити людськими словами, що тут написано, а як військового проілюструвати на прикладах, які проблеми це все може спричинити в реальних бойових умовах. Отож, дзвін мав стати головним елементом єдиної автоматизованої системи управління Збройними силами. Він мав би забезпечувати автоматизований збір і обробку інформації, оперативний обмін даними, таке ж оперативне прийняття рішень і виконання завдань, цифрова карта, захищені контури безпеки, сумісність з НАТО. Мав би. На мою думку, як розробника, як військового, він не відповідає тим вимогам, які диктують реалії сучасності. Почнемо з найголовнішого – сумісність із НАТО. Висновок аудитора – несумісно. А це ніби як було найпростіше. Для сумісності з НАТО достатньо використовувати натівські протоколи обміну інформацією. Протоколи – це такі правила, як ми формуємо дані, як їх передаємо. Стандарти НАТО доступні. Просто бери і роби, як всі решта. Але ні, розробники дзвону використали протокол, не ратифікований як стандарт НАТО. Що це значить? Це значить, в НАТО ним не користуються, а ми будемо. Так ніби допомога НАТО нам тут не треба. Уявіть ситуацію, як іноді ти їдеш за кордон і нестандартна розетка, ти не можеш вставити штекер від свого ноутбуку. Схожим чином, виходить так, що ми зробили розетку, куди НАТО не може вставити свій штекер. Відповідно, ми не можемо отримати від них інформацію. А це питання ситуаційної мобільності, яка може бути дуже важлива під час активної фази бойових дій. Несумісність із НАТО – не єдина несумісність у дзвоні. Бачите, кожен Еверест думає, що він трошечки Apple. Тільки зараз не в хорошому сенсі цього слова, а в тому, що не можна взяти якусь не еплівську продукцію і під'єднати її до Apple без перехідничка за умовні $30. Дзвін мав стати основним елементом єдиної системи управління Збройними силами. Але, пишуть в аудиті, об'єднати його з іншими розробками просто так не вийде. Якщо вони написані за стандартами, а дзвін ні, треба буде писати додатковий код-перехідник. А це вже за окрему плату. Щоразу. При необхідності підключити якесь озброєння, якусь стандартизовану техніку, яку ми будемо виробляти самі або закуповувати в оборонній промисловості наших партнерів, ми не зможемо її підключити. Це потребуватиме доопрацювання. Інвестиції коштів, додаткового контракту і всіх витікаючих.
Далі. Дзвін мав забезпечити роботу із цифровою картою, дати можливість швидко орієнтуватися в тому, що відбувається довкола. Карта – це один з головних робочих інструментаріїв для командира, звідки він розуміє, що відбувається довкола, де свої, де чужі, який задум старшого штабу, який характер дій противника. І від того, як швидко, динамічно і якісно розповсюджується інформація, командир розуміє, що відбувається навколо і може швидко і якісно приймати рішення. В ідеалі цифрова карта має бути для військових єдиним інформаційним простором. Це як Google Doc, в якому всі, хто має доступ, одночасно пишуть своє, бачать, що роблять колеги і оперативно вносять правки. Коротше, згадайте будь-який голівудський фільм, де штаб, купа моніторів і на них карта бою в режимі реал-тайм. Ось ідея, власне, в такому. Давайте змоделюємо ситуацію. У нас є штаб і два підлеглих підрозділа. Підрозділ 1 має дрон, але не має засобу ураження. Підрозділ 2 має засоби ураження. Підрозділ 2 виявляє невідомий об'єкт і відразу сповіщає всіх учасників операції. Всі про це знають. Підрозділ 1, маючи дрон, відправляє його на дорозвідку і ідентифікує, що то ворожий танк. І теж відразу всіх повідомляє. Всі розуміють, що там знаходиться ворожий танк. Підрозділ 2 знищує його і теж повідомляє всіх учасників операції. Всі розуміють, що танк знищений, загроза минула. Але за висновками аудиторів, дзвін не дає шансів на оперативну злагоджену роботу. Голлівуду не буде. Виявилося, що в основі системи оперативного управління військами лежить система документообігу. Ну, це коли ти створив документ, затвердив, переслав вище, там внесли якісь правки, затвердили, теж кудись переслали. Коротше, повертаючись до метафори з Google Доком, замість Google Доку у тебе Word і електронна пошта. Для планування, кажуть аудитори, згодиться, але в умовах реальних бойових дій буде бардак. Просто бардак буде не на папері, як у 2014 році, а на компі. В цьому випадку ви вже не знаходитеся в одному інформаційному полі. Ви фактично перекидаєтесь шматочками інформації, як м'ячиками. Коли один з підрозділів, який не може редагувати, отримує цей м'ячик, але він має здійснити зміни якісь з ним, він створює копію, дублікат, який починає теж розповсюджувати. В результаті ви починаєте між собою обкидатися м'ячиками, і в результаті просто створюється каша, і ви засипаєтесь цими м'ячиками. Та сама ситуація. В нас є штаб і два підлеглих підрозділа, один з яких виявляє невідомий об'єкт. Тут штаб має руками перемалювати карту і спустити актуальну інформацію. Але відчі це активні бойові дії, у вас десяток підрозділів і 3 дюжини танків. І часу все перемальовувати немає. Штаб просто передає на підрозділ 2 карту з 2 об'єктами. Підрозділ 2 має засоби ураження і зараз має стріляти. Але бачить на карті 2 об'єкти. Один ворожий, а інший незрозумілий. Можливо, свої, можливо, союзник. І отак створюється каша. Третя проблема – грифи таємності. Згідно з результатами аудиту, в системі дзвін рівні таємності присвоюють не окремим документам, а повністю пунктам управління. Ні, мабуть, так не зрозуміло, давайте геть на пальцях. Уявіть, що у нас є 2 штаби. Ви простий, а я секретний. Інформація від простого до секретного автоматично ще передається, а от навпаки вже ні. Блок. Щоб передати будь-яку інфу з секретного штабу до простого, в секретному штабі стоїть окремий комп. І окрема людина, пафосно називається адміністратор безпеки, переносить на нього документи для відправки у простий штаб. В прямому сенсі переносить, бо переносить на флешці. Рівнів секретності штабів у нас 3, а це означає, що в кожному командному пункті має бути окрема людина, яка з шаленою швидкістю тикає флешкою туди-сюди між 3 компами. Так, у нас серйозна програма, але єдині асоціації, котрі це викликає... Посміялися? Молодці. А тепер давайте згадаємо, що у нас війна. І на фронті отаке от геть не смішно. Найбільша проблема – це проблема втрати часу. Маємо штаб і кілька підлеглих підрозділів, по яких зараз відпрацьовує ворожа артилерія. Вони мають засоби ураження і можуть дати відповідь, але не знають, куди стріляти. Старший штаб має засоби контрбатарейної боротьби. Це радари, які по балістиці польоту снаряду можуть прорахувати траєкторію і сказати позицію, звідки стріляють і куди прилетить. З'являється ця ситуація, де хтось має вставити флешку, скопіювати ці дані, перетикнути в іншу мережу, скопіювати її в іншу мережу, і тільки після цього інформація потрапить до підрозділів. А час на секунди, і підрозділи вже можуть бути знищеними. При цьому бігати з флешкою насправді геть не обов'язково. В НАТО, розповідає Сергій, захист даних і контроль доступу до них здійснюється на рівні самих даних. Не секретні документи читають усі, секретні тільки ті, кому дозволено. А головне, усе це на автоматі. Безпека, яка сконцентрована на самих даних.
За певними правилами самі дані маркуються і класифікуються в залежності від рівня їхнього грифу таємності. Вони таємні, цілком таємні, чи вони для службового використання. І, відповідно, при перетіканні між контурами спеціальне програмне забезпечення, стандартизоване, яке розуміє, яким чином читати ці теги, воно пропускає або не пропускає ту чи іншу інформацію. Інформація про вогневі позиції ворожої батареї, яка стріляла по наших підрозділах, автоматично передалася до підрозділів. Підрозділи можна було б врятувати і зберегти. Ми зараз перерахували основні системні проблеми, які, судячи з аудиторських висновків, вже не дозволяють дзвону бути сучасною і ефективною системою управління військами. Але це, м'яко кажучи, не повний перелік. Ще є купа проблем з безпекою, з чужим софтом і, зрештою, з рахунком, який нам за все це виставили. Дзвін не повністю писаний з нуля. Частину базового софту Еверест закупив готового. В принципі, це нормально. Нормально, коли воно працює. Ненормально – це впхати в систему модуль за 15 мільйонів, який навіть не використовується. Ну так, просто лежить, пилом припадає. Просто пил вартістю в 15 мільйонів. А ще ненормально вставити в систему управління військами модуль, який не проходив спецперевірку щодо захисту інформації. Знаєте, за що воно відповідає? За передачу даних. Та за найважливіше воно відповідає. І воно, акцентують аудитори, не дає гарантій щодо захисту цих даних. Давайте ще кілька слів про власні розробки Евереста і його підрядників, точніше про їхню вартість. Взагалі, виміряти і оцінити роботу програмістів непросто, але визначити сам факт, чи тебе намахали, не так уже і важко. Варто просто запустити в цей код іншого програміста, а потім просто слухати, як він матюкається. Наприклад, один із модулів дзвону підрядник оцінив у 25 тисяч годин роботи. Є речі, які просто на голову не налазять. Коли ти бачиш, як розробник, кілька файлів всього, які представлені кількома десятками рядків коду, і теж вже виходячи з свого досвіду, я можу дати оцінку, що дуже нескладного. І він був оцінений в 25 тисяч людиногодин, а це шалений ресурс. Це більше 3 років мали працювати 3 людей. І розумію, що я з перспективи власного досвіду на це витратив би не більше тижня, максимум 2. Тижнів, Карл, тижнів, не років. Ну і останнє. Дзвін – це не тільки софт, це ще й залізо. По фіналу Еверест мав віддати військовим ще 12 комплексів, на яких цей дзвін працює. Ну, треба ж сивочолим генералам щось помацати і поклацати. До цього взагалі-то планували 4. Взагалі з грошима було напряжно. Генштаб жалівся на недофінансування, на недоцільність закупки великої кількості обладнання. Але раптом потім змінив думку і втричі збільшив кількість комплектів. А це плюс 255 мільйонів гривень. Всього дзвін, нагадаємо, обійшовся в 600, так що так, це десь половина. А зараз, якщо ви вже встигли офігіти з цієї історії так само, як і ми, саме час натиснути лайк цьому відео і поширити його. Ваші друзі теж заслуговують дізнатися, куди пішли 600 мільйонів їхніх податків. Аудитори так і не знайшли жодного адекватного пояснення, навіщо саме стільки комплексів. Якщо просто затестити систему, то в аудиті порахували, вистачило би 3. А якщо вже геть по-чесному, каже Гальчинський, то 0. Бо софт уже давно тестують взагалі без заліза, у віртуальному середовищі. Ми можемо придумати будь-яку архітектуру з будь-якою кількістю пунктів управління і подивитися, яким чином програмне забезпечення буде між собою взаємодіяти. Потестувати його, поганяти різну кількість інформації, зробити тести навантаження, тому подібні речі. Отакі маразматичні рішення самих військових – це взагалі окремий пункт. Вони, здається, не надто уявляли, що їм взагалі треба. Чого варте тільки техзавдання на дзвін? Це взагалі основний документ. Так от його змінювали 12 разів. І відповідно правили документацію. За правки, як за окремий шмат роботи, Евересту заплатили 115 мільйонів гривень. Ще раз, 20% бюджету проекту військові виплатили за переписування документації, бо до останнього не могли чітко визначитися, що їм треба. Ну, хіба що вони чітко визначилися, що їм кудись треба злити 115 мільйонів. Коротше, закінчитися адекватно все це просто не могло за визначенням. І воно таки закінчилося погано. Дуже погано. Поки тривала аудиторська перевірка, одночасно підійшли і строки, коли Еверест мав передати готовий проект.
Отримайте, розпишіться. За звичним сценарієм зібрали поважну комісію з перевірки і прийомки. Такі комісії збирали і на проміжних етапах у попередні роки. Проект же здавали поступово. Але цього разу в комісію вперше увійшли кілька військових програмістів, яких до попередніх етапів не залучали. І отут все пішло не за звичним сценарієм, все ок, претензій нема, тримайте гроші. Бо це були ті самі дельтівці, котрі, от халепа, реально взялися перевірити, а що там наклепали. Відразу, як приступили поріг, відчули, що нам тут не раді. Інші члени комісії почали перешіптуватися за плечем, і постійно душею стояли представники виконавця. І дуже дивно, тому що була дуже велика кількість людей в комісії, але чомусь саме над нами постійно стояв директор компанії виконавця і головний конструктор. Спочатку, каже Сергій, Еверест взагалі не підпускав до найголовнішого – до програмного коду. А коли код нарешті вигризли, тоді хлопці і знайшли цілу купу проблем, про які ми говорили вище, і склали перелік недоліків. І от термін «недоліки» тут був принциповий. Дуже важливо, щоб ці речі потрапили в протокол саме як недоліки, тому що це означатиме для виконавця, що він обов'язково має їх усунути і понесе за це певні штрафні санкції. Але робоча група і її керівник перетворила недоліки на всього лише пропозиції. А пропозиції вже звучить не так страшно. В них юридичні наслідки інші. Виконавець може це робити, може цього не робити. Це не заважає прийняти роботу в цілому. Але якщо ми хочемо, щоб ці пропозиції були реалізовані, це означатиме додатковий контракт, додаткова витрата грошей і витрата часу. Коротше, комісія таки натягнула акт прийому на дзвін, як сову на глобус, і підписала його. Але ті проблеми, які виявив Сергій з колегами, та нищівна оцінка дзвону в аудиті зупинили прийом проекту. В останній момент, але зупинили. Зупинили, і тепер чиновники півроку не можуть вирішити, а що, власне, з цим робити. В Генштабі наш запит проігнорували. В Міноборони говорити погодилися, але, кажуть, поки розуміння, що робити із дзвоном, немає. І не буде, поки не завершать слідство правоохоронні органи, яким уже передали результати аудиту. Наразі триває слідство в ДБР, є декілька проваджень. І тому Міністерство оборони не може прийняти ніяке рішення до оголошення результатів проведення розслідування. Скільки це розслідування триватиме, звісно ж, прогнозувати неможливо. А відповідно, прогнозувати, скільки ще армія просидить без сучасної системи управління, теж. Кому за все це сказати спасибі? Хороше питання. Точно не тільки Евересту як виконавцю. Та Евересту, по-хорошому, навіть не в першу чергу. Так, саме час поговорити про відповідальність армійських чиновників. Дуже важливо не списати все це на колективну безвідповідальність якогось безликого військового начальства. Кожне погане рішення в цій історії скріплене документом. Кожен документ підписував конкретний чиновник. Усі ці прізвища в аудиті перераховані. Підписав контракт із компанією без досвіду подібних розробок генерал Володимир Рапко, тодішній начальник військ зв'язку. Геніальна ідея потроїти кількість комплектів і роздути кошторис на зайві 200 з гаком мільйонів народилася в управлінні розвитку автоматизації, тоді під командуванням полковника Віктора Артиховича. Просунув її заступник начальника Генштабу генерал Радіон Тимошенко, а начальник Генштабу Віктор Муженко вирішив – ну ок. А ще підписи чиновників стоять під актами прийому робіт по всіх попередніх етапах. Рапко з Артиховичем все приймали, аж до останнього, коли проект справді перевірили і все полетіло в прірву. Що тепер? А тепер Еверест через суд вимагає у Міноборони прийняти роботу. Паралельно, правда, пропонує мирову. І отут не зрозуміло, що гірше. Відмовитися від дзвону і визнати, що 600 мільйонів ми просто спустили в трубу. Чи прийняти і посадити армію на те, що вийшло. Ми не візьмемо на себе відповідальність робити такі висновки. Їх мають робити військові і айтішники. Але ми, як журналісти, вважаємо своїм професійним обов'язком перерахувати всіх тих, хто несе персональну політичну відповідальність за те, що на 7-й рік війни армія сидить без сучасної системи управління. За 4 роки дзвін пережив 3 міністрів оборони, 2 головнокомандувачів Збройних сил, 3 начальників Генштабу і 2 президентів, котрі у нас, нагадаю, за сумісництвом верховний головнокомандувач. Так, Володимире Олександровичу, ловіть сокиру. Свого часу ви добре хайпонули на нашому розслідуванні про оборонку і Гладковського. Відрубати руки котрому так і не спромігся ваш попередник Петро Олексійович. Що ж, переймайте естафету. Рубати руки в оцій історії тепер ваш обов'язок.
Для протоколу. Коментарів від Генштабу не буде, там всі запити наші проігнорили. Компанія-розробник прислала відписку формату «В нас все добре». Від себе я нічого вже не додам, бо все сказав на початку. І єдине, от я чув, що деякі відповідальні особи з Генштабу, які там ставили всі необхідні підписи, десь під завершення проєкту звільнились і пішли працювати саме в ту контору, яку заливали грошима. От реально сподіваюся, що підписи не горять і всіх їх дожене. До зустрічі.